До кінця серпня у столиці планують завершити ремонт індустріального шляхопроводу. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час брифінгу. За його словами, капітальний ремонт індустріального шляхопроводу був вкрай необхідним, бо міст не бачив оновлень 44 роки з часу його будівництва. Роботи зараз здійснюють комплексно, тому разом із оновленням шляхопроводу виконують капітальний ремонт станції «Індустріальна» лінії швидкісного трамваю. Відремонтують платформи станції та її приміщення. Зараз рух швидкісного трамваю через ремонт перекрито. Його відновлять у кінці серпня. А до кінця цього року місто планує оновити 65 об'єктів дорожньої інфраструктури. Роботи там розпочали в березні цього року. Повністю замінили аварійні елементи конструкції мосту, влаштували сучасну гідроізоляцію, настелили новий міцний асфальт, а днями розпочали наступний етап робіт – ремонт трамвайної частини шляхопроводу. Капітальний ремонт індустріального шляхопроводу плануємо завершити до кінця серпня цього року. Тоді ж і відновити рух швидкісного трамваю.